Недешева освіта. Вартість навчання з наступного року може зрости. Це наразі обмірковують у Міністерстві освіти. Посадовці планують змінити правила розрахунку контракту. Новація стосуватиметься здебільшого гуманітарних напрямків. Деталі з'ясовувала Валерія Паненко. Ростислав – студент-контрактник Львівської політехніки і майбутній архітектор. За рік навчання у виші віддає 16 тисяч гривень. Усе оплачують його батьки, тож хлопцю залишається лише сумлінно вчитися. Однак вже з наступного року вартість добуття знань у вищих навчальних закладах може зрости. Якщо буде більша сума, буде більш напряжно, напевно. Да? Типу, зріжуться кишенькові гроші, які нам дають. В Міносвіти нині працюють над проектом постанови, яка змінить правила розрахунку контракту. Попередньо планують встановити його мінімальну вартість у розмірі 60% від суми, яку в середньому університет витрачає на спудея. А ця цифра в кожному закладі різна. Все залежить від витрат на комунальні послуги, заробітні плати та інші видатки. В структуру ціни входять основні це такі показники. Це заробітна плата професорського викладацького складу і допоміжного складу, ну всі, хто приймає участь в навчальному процесі і в обслуговуванні лабораторій, кафедр, навчальних корпусів і так далі. Таким чином в уряді хочуть зрівняти витрати на студентів, щоб не викидати зайвих коштів з держбюджету. Наприклад, 57% фінансів Львівської політехніки – це державні гроші. Все решта – комерційні кошти за освітні послуги. Стосуватиметься підвищення вартості навчання в основному гуманітарних спеціальностей. І хоча можливі нововведення лише на етапі обговорення, не всім вишам такі сюрпризи до вподоби. Саме головне, щоб університети всі були в рівних умовах. Тобто вимоги по цьому питанню мають бути однакові, як для державних університетів, для державних форм навчання університетів, так і для комерційних закладів освіти. Щоб умови і що це зобов'язання було обов'язковим для виконання всіх. Освітяни побоюються, що приватні заклади цим скористаються, знизять ціну на навчання і, відповідно, державні виші залишаться в програші. Наразі у тій самій політехніці середня річна вартість навчання становить 15 тисяч гривень. Цінова політика, але це політика 18-го року, яка була, вона коливається в межах від 9 до 16-17 тисяч гривень, залежно від тої спеціальності, на яку ми вступаємо. Технічні спеціальності, вони є такі менш, скажімо так, для вступників актуальні. Найдорожчими є правознавство, економічні напрямки, а ще комп'ютерні технології. Та попри такий попит на ці галузі, в центрі зайнятості нам розповідають зовсім іншу статистику. Економісти і правники якраз і очолюють рейтинг безробітних. Більше 75% – це є вакансії робітничих спеціальностей. Причому значна частина вакансій, практично кожна четверта вакансія, це є вакансія, де є зарплата вища 10-12 тисяч гривень. А кожна п'ята вакансія – це вище 15 тисяч гривень. Тобто, скажімо, ми можемо запропонувати нині сталу роботу людині, яка здобула робітничий фах. 85% людей, які перебувають на обліку у Львівському центрі зайнятості, з вищою освітою. Тож експерти наголошують, не завжди диплом про закінчення університету забезпечить вам хороший заробіток. Натомість після навчання в ПТУ можливість знайти хорошу роботу якраз набагато вища, а от плата за опанування робітничих спеціальностей значно нижча. Тому якщо дійсно будете профі своєї справи, по завершенню навчання ви точно без роботи не залишитеся. Бути добрим спеціалістом, авторемонтником, будівельником – це нічим не гірше, ніж бути добрим економістом чи юристом. Тому що насправді добрий лікар обов'язково має в кишені візитку доброго слюсара-авторемонтника чи доброго будівельника. Вони поважні однаково. Економісти освітній ринок в Україні оцінюють як конкурентноспроможний. Однак кількість не означає якість. Адже хорошого юриста чи економіста ще треба відшукати. Вся біда в тому, вважають спеціалісти, що в нас молодь здебільшого здобуває знання лише для галочки. Бо така примха батьків. Я вважаю, що там, щоб підвищити якість і закрити цю нішу, просто треба на виході, там багатьох країнах вже перевірено, поставити аналогу нинішнього ЗНО. Тобто фахівець там юридичної спеціальності, чи економічної спеціальності, чи управлінської, який закінчив навчальний вищий навчальний заклад, не зважаючи від його форми, місця знаходження, він має здати загальний державний стандарт на певну кількість балів.
Панікувати абітурієнтам через підняття вартості навчання ще зарано, адже обговорення у Міносвіти наразі тривають. Натомість ми б радили випускникам шкіл свідоміше підходити до вибору майбутнього фаху, звертати увагу не на престиж професії, а на її затребуваність і фінансову вигоду, яку вони зможуть отримати вже по завершенню навчання. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.